Єдиною призеркою від Харківської області в усіх змагальних дисциплінах стала Марія Долгополова. Вона фінішувала другою на дистанціях 500 і 1500 метрів та у складі естафетної команди. У кілометрових перегонах стала бронзовою призеркою. Дуже тішиться з сезону, в якому оновила особисті досягнення. По ходу сезону у мене було два личних рекорди на 1000 метрів, які я взагалі не чекала, якщо чесно. І причому два сезону підряд було. Це прям найзапам'ятаюче було. Першою на всіх без виключення особистих дистанціях стала киянка Марія Узакова. Вона беззаперечна лідерка національного жіночого шорт-треку. Мотивацію шукає не у боротьбі з суперницями, а у самовдосконаленні. Найважчим фіналом називає золотий для себе забіг у останній день. Наверное, 1000 метрів, так як ми з дівчатами біжали два рази. Першу дистанцію 1000 метрів підняли практично за кілька кругів до фінішу. Тобто ми віддихнули пару минут і біжали дистанцію заново. Найбільшу кількість особистих чоловічих нагород серед харків'ян зібрав Микита Немиров. В нього срібло на довгій дистанції, бронза на короткій. Головне завдання сезону він виконав раніше – здобув перепустку на юнацькі Олімпійські ігри наступного року. Проте брати в них участь буде хтось інший з харків'ян. У нас юніори отримують ліцензію на юніорському чемпіонаті, а бігуть уже юноші, тому що ми вже не попадаємо по возрасту. Ми ще будемо бігати олімпіади, пускай мали почувствують це все і будуть в будущому на взрослих олімпійських іграх виступати. У чоловічих фіналах змагалися київські та харківські брати Олег і Володимир Гандеї та Микита і Владислав Немиро. Перемоги здобули столичні ковзаняри, в тому числі і в естафетному бігу. Але на рівні збірної України пари братів складатимуть єдину команду, і це тішить тренерів. Пробіжали всі по 43 секунди 500-ку, в фіналі навіть з 43 чуть-чуть вибіжали. Дуже достойний, хороший результат. Тобто естафетна команда, якщо б в такому ритмі вони далі двигались, могли б на світовому рівні вже показувати швидкі секунди, високий результат. У березні Харків прийматиме юніорський чемпіонат України з шорт-треку. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».